Наталія Валерівна Шуліка, помічниця ректора Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ з гендерних питань, коуч. Народилася 17 липня у Дніпрі. З відзнакою закінчила факультет прикладної математики ДНУ. За фахом – математик. Друга вища освіта – банківська справа. Економіст. Має великий досвід роботи у фінансових установах, громадської та волонтерської діяльності. З 2015 року працювала в Дніпропетровській облдержадміністрації. Створила центр допомоги учасникам АТО і членам їхніх сімей. Авторка та організатор фестивалю «Пісні народжені в АТО», низки благодійних балів, фотопроекту «Заради них». Учасниця робочих груп по створенню Міністерства ветеранів України. Водить машину, любить активний відпочинок, має собаку породи корги на прізвисько Гаррі. Вивчає іспанську мову. Своїми сильними якостями вважає працездатність, стресостойкість, гнучке мислення, комунікабельність і відповідальність. Заміжня. Двоє дітей. Син і донька. Вітаю на 9 каналі проект «Пані та панове». Мене звати Ольга Владимірова, я пані. І в мене сьогодні в гостях теж пані, яку звуть Наталя Шуліка. Привіт. Привіт. Пані Наталя, нормально? Нормально. Приємно, подобається чи не дуже комфортно? Подобається. Подобається? Так. Це шанобливо? Це по-українському? Це доросло? Це як для тебе? По-перше, це по-українському. По-друге, це повага до мого віку. Боже, поважна пані. Так, переписуємо, мабуть. Я маю сказати, що це поважна пані Шуліка. До речі, я хотіла почати з того, що в мене сьогодні пташка Наташка. Не знаю чому, але ти мені завжди нагадувала невеличку, дуже активну пташку всесезонну. Ну, мабуть, тому що прізвище Шуліка. Хоча Шуліка – це хижий птах. Хижий птах, так. Але дуже так. Корисний і в Червоній книзі України. Я не знала. От знай тепер. Але ж Шуліка – це чоловіче прізвище, правда? Так, так. А дівоче? Новікова. А про подвійне ніколи не думала? Ну, чесно кажучи, це така історія. Розказуй. Можна? Чи інтимно? Ну, це сімейна історія. По-перше, ми з чоловіком навчалися в одному класі. По-друге, коли ми бралися, то я залишила своє прізвище. Ага, тобто не... Так. Я майже вгадала. Так. Яке я змінила через 3 дні після весілля. Ну, така історія. Тобто, без коментарів. Рахуба була для радців різних, да, для людей, які оформлювали вам документи. Вчора вони хотіли так, сьогодні. Да. Тобто, ти така вередлива? Сьогодні так, завтра сяк? Чи на тебе вплинули? Чи ви домовлялися якось? Що це було? Ну, по-перше, ми домовлялися, потім, ну, може, такий здоровий глузд і компроміс. Я взагалі я вважаю, що це був перший компроміс в моєму житті. Запам'ятайте цей факт, ці слова. Якби тоді існував Фейсбук, там є така функція «Подія». З прапорцем ти пишеш «Пішла на перший компроміс». Так. Диви собі, скільки питань, скільки коментарів там було, бо це ж така інтрига. «Пішла на перший компроміс». Взагалі, компромісів в твоєму житті багато? Це залежить від сфери життя і від тих людей, які мене оточують, і з якими там, ну, це потребує компромісів. Є речі, я не можу сказати, що дуже багато, але з віком, про вік, про поважний вік, ну, я сподіваюся, що ми все ж таки більш зважено підходимо до цих питань, і якщо це не стосується моїх цінностей, то я можу йти на компроміс. Угу. Тобто ми стаємо більш гнучкими, так. Юнацький максималізм іде в минуле. Чи є в тебе твоя внутрішня дитина? Чи зберіглась вона в поважному віці?
Я взагалі, в мене останнім часом є така думка, що ми не дорослішаємо. І якщо хтось каже, що він там подорослішав, то мені здається, що в нього там погіршився характер, але ще щось таке, бо я відчуваю себе, я не знаю, на який вік я себе відчуваю, і якщо казати про внутрішню дитину, тобто я чітко розділяю там цей трикутник Карпмана, коли ми там дорослий, дитина, тобто я ці такі ідентичності, я в себе розумію, де дитина, що де можна, дорослий, а так, де батько, так? Де що можна використовувати. Але цю дитину, ти знаєш, таке дуже влучне питання, бо я останнім часом намагаюся згадати, як воно було, коли мені було там 5 років, 6 років. От я свої оці спогади, от які в мене є спогади про той вік. І це спогади чи це якісь відчуття, можливо? Це спогади і це відчуття, і це надає якусь таку підтримку. Коли ти якось так спираєшся на ті свої відчуття, скоріш за все, так? Кажуть же, що всі ми родом з дитинства. Так. Тобто після певного періоду ми, в принципі, вже не дуже міняємося, ми там якісь нашарування на себе приймаємо, це дуже, але стрижень – це ота 5-6-річна дитина максимум. Кажуть, що й до 3, але я думаю, що все-таки… Це дуже-дуже корисно час від часу якось так звіряти свої там орієнтири і розуміти, коли от там почалося щось в твоєму житті, і чого, і воно роз'яснює, чому ти зараз такий, а не інший. Угу. Цікаво. Ти добре знаєш, що внутрішня дитина є, ти знаєш, як з нею спілкуватися, ти знаєш, для чого, а що вона любить? Вона любить... Дитина. Вона любить, я би сказала, що цей російською мовою двіж, бо це реально з дитинства. Тобто рухлива твоя дитина внутрішня, так? Я у дитячому садочку. Українською теж кажуть, двіж, до речі. Так, і шнєц, і швець, і жнєць, і на дуді, і грець. І на металофонах. І там танцювала там якась там лялька Неваляшка. Я до сих пор пам'ятаю ту пісню. Ми Милашки купили Неваляшки? Іменно. Так, добре. Так. Тобто ти публічна, екстравертована, творча. Це з дитинства. Ініціативна. Так. Така? Так. Якщо ми вже заговорили про дитинство, насправді це важливо, бо ми не сказали, хто ти сьогодні є, ми до цього ще прийдемо, бо я, чесно кажучи, вагалася, як тебе представляти. Бо нас з тобою познайомила війна. Я довго думала, звідки Шуліка взагалі взялася? В Дніпрі, в моєму житті, в інфопросторі. І я зрозуміла, що це 14-й рік, мабуть, або там 15-й, да, можливо, пізніше, що це війна. Що було до того з тобою, я не знаю. Я так думаю, що ти не знаєш, що і зі мною було до того, як ми з тобою познайомилися і десь почали перетинатися. У нас багато спільних знайомих зараз, про яких я так само можу сказати, що якщо я буду згадувати, звідки вони взялися в моєму житті, то це війна, це Майдан і війна. Давай в дитинство. Де ти народилася? Хто твої батьки? Що було? Яка ти була в дитинстві? Так, ляльки? Неваляшки, це ми вже зрозуміли. Дуже активна.
як каже мій чоловік, цементний завод. Я, ну, це все про мене, так. Народилася в Дніпрі, звичайна сім'я, як казали там раніше, з інтелігенції. І це дуже добре, що з інтелігенції, бо в мене було, ну, таке дуже-дуже гарне дитинство. Я і де я тільки не навчалася. І це була і шахова, і музична школа, і я малювала, бо тато любив малювати. І я постійно, у нас був абонемент у театр опери та балету. Тобто весь репертуар я знала, і живопис, і там хто які там є там художники-передвіжники, французькі експресіоністи. Тобто, ну, весь цей набор, ну, це що можна було взяти з культури, все давалося. Так, книжок вдома було, мабуть, багато. Багато книжок, дуже багато читала. Мама працювала все життя на заводі, як він там зараз називається, «Дніпроважмаш». Папа також там працював, мама працювала в планово-економічному бюро, а папа, ну, він був партійний работник, як кажуть, папа був парторгом цього заводу. Працівник ідеологічного фронту, це так треба казати. Так, але папа був дуже-дуже творча людина, він писав вірші, він малював дуже-дуже класно, професійно, він закінчив Львівське, я не знаю, там училище чи що там. Художнє? Так. Нічого собі. І так, і, ну, я... Вдома щось зберігається з його робіт? Так. В мене картини є, які там він писав, ну, саме для мене, за моїм проханням. І в мене є маленька така, я не можу сказати, що це там був самиздат, але папа надрукував свої вірші, ну, таким невеликим тиражем для близьких. Тобто, якщо казати про оцей, то це я папу. Взагалі, ти татова донька? Так. Ну, навчалася школа 85-та, закінчила, ну, там, з відзнакою, чи як то там сказати, з медаллю. Золота медаль? Так, угу. З медаллю. Що любила в школі найбільше? Які предмети? Розділилася в мене така, я дуже любила літературу, я дуже любила історію, і це так один напрямок. Другий напрямок – це математика. Цифри, ну, от, саме цифри, от, для мене це така музика цифр. І коли зайшла там мова, куди, де вчитися, моя вчителька, вона запропонувала мені, знову ж таки, тоді були такі партійні, там, по партійній лінії, без екзаменів. Це була така квота, я так розумію, у Київський університет на філософський факультет. Мама моя... І не література, і не цифри, але щось між. Досі мама, вона мені каже, от це був би філософ. Але, як я казала, я навчалася з чоловіком в одному класі, і було кохання, і я розуміла, ну, де кохання, де Київ. Тобто філософія залишилася. Так. Любов так, до перемогла, мудрості, да. Була переможена просто любов'ю. Так, і я залишилася тут і поступила на факультет прикладної математики, який також я закінчила з червоним дипломом. Ну, на той момент це був дуже складний факультет в університеті в нашому. І коли, він зараз непростий. Ну, так, коли у нас була стипендія 40 рублів, звичайна стипендія, то на ФПМ була стипендія 80 рублів, звичайна,
а в мене була підвищена 112,50. Нічого собі. Це так була зарплата. Не вже була. Це була зарплата. Інженерна, мабуть. Да? Так. Ну, там 120, ну, по-моєму, так було. Ну, тобто ти вже отримала майже стільки, так, скільки інженер там, після там, 2-3 років роботи. Нічого собі. І там червоний диплом? Так. От скажи мені, ти відмінниця взагалі по життю, да? Чи ти просто здібна, чи ти просто так вихована, що треба робити все добре? Оце було головніше, що я була так вихована. Вихована. Я так, якщо робиш, то роби вже добре. Так, і я це дуже-дуже, от я не думала над цим питанням, чого це так в мене так. І от на минулому році я була в нової для себе ролі, це була роль тренера на, ну, там, ветеранському проєкті, і я взагалі такого не робила, і я зрозуміла, от в який-то момент, що я не можу працювати погано. От я, якщо я щось роблю... Це тільки в минулому році ти зрозуміла, нічого собі, отак от. То я роблю це, ну, оце, ну, таке було усвідомлення. Тобто всі мої там попередні заслуги, ну, я, чесно кажучи, іноді вважала, ну, це так склалися обставини. Знаєш, коли людина добре все робить, так воно просто так складається, що добре виходить. І тебе ще й цінують іноді, не завжди. Так. Добре, закінчила. Так. Що далі? Ти одна дитина в сім'ї, до речі? Ні, в мене є ще сестра старша, вона в Німеччині. Закінчила, народилася дитина, я посиділа трошки вдома, потім я їздила в Німеччину, бо сестра вже переїхала туди, 90, я не пам'ятаю, в якому році. На початку, після розвалу вже на Союзу, початку, так? Так, на початку 90-х, коли все було там, ну, геть незрозуміло і сумно. І там. І я потрохи, я там трохи вчила німецьку мову, бо сестра мені казала, що якщо ти хочеш тут там... Залишатися? Ні, не залишатися, заробляти. Ну, я їхала, як кажуть зараз, як там їх називають, ну, не гастарбайтери, а там заробітчани, так. Вона була заробітчанкою ще тоді, коли це не було мейнстрімом, це зараз так модно казати. Так, і трохи підпрацьовувала я у Німеччині. Ким? Ким? Тобто чоловік тут, так, дитина тут, да, а мама їхала на... А пташка Наташка, так, така, ху, і все, да? Нічого собі. Ну, а ким я могла підпрацьовувати, не дуже добре знаючи мову? Ким? Невже прибиральниця? Ні, зараз, я не знаю, як це українською мовою. Кажи. Я гладила рубашки. Я майстер поглажки рубашок. Тобто ти не пропадеш, якщо що. Я прасувати страшно не люблю, особливо сорочки. Так. Так це, що якщо що, це, да, дуже класно. Звертайтеся. Це дуже класна така навичка. Я вмію. Так, всі ж чули, що вона все робить добре. Тобто кому треба попрасувати сорочки? Тільки так. Дорого. Будь ласочка, дорого. До 10 сорочок за годину. Знаєш, у мене є питання одне, я його зараз задам, бо я не можу втриматися. Ну, воно таке провокативне трошки. Якби у мене є корона. Корона отут у мене під попом. Корона, да. Якби ти себе коронувала, ну, вже дорослі люди, вже без зайвої скромності, да? За що ти б себе, я б вже коронувала тебе перший раз за те, що ти 10 сорочок за годину вмієш працювати. Ти б за що? Що в тобі класного? Чому ти королева? Тому що я вмію... Одягати не треба? Але можеш одягнути. Я можу приблизити до себе. Давай. Тому що я вмію створювати біля себе зручне, ну, таке... середовище для тих, хто поруч, і я можу, як це сказати, я можу давати старт
іншим, тим, хто поруч зі мною. Угу. Так, тобто це не стосується тільки дому, це стосується, в принципі, загалом, да? там, де ти опиняєшся. Угу. Угу. Слухай, тобі бракети запускати, давати старт в космічному місті, супер. Створювати комфорт, тобто ти зручна людина, ти хочеш сказати? Так. Тобто бери, ліпи з тебе, що хочеш, да? Так? Чи ні? Чи не в тому твоя зручність? Ні, зручність не в тому, що з мене можна там щось зліпити, але все ж таки залежить від обставин. Може скластися ілюзія, що це можна зробити. Але коли я кажу про старт для інших, ну, мені здається, що я можу розгледіти ті можливості, які є у людини. І, яких вона сама не бачить, може, так? Яких вона може сама не бачити. І створити умови для розвитку цієї людини. Якщо казати, ну, таким, там, простий приклад з життя. Я працювала в банку, в мене було, ну ладно, буду казати, як воно є, було найбільш прибуткове відділення в розгалуженій мережі Райфайзен Банка Валь в Дніпропетровській області. Тобто був найбільш прибуткове відділення. І в мене був дуже класний колектив, дуже. От, ну, вони були всі на своїх містах. І це була, це dream team. Ну, от краще не буває. Але я розуміла, що дівчатам треба розвиток. Ну, не може вона там працювати касиркою, якщо в неї є потенціал, і якщо вона, їй потрібно йти далі. І, я про це кажу. Угу. Що я розумію, коли потрібно людину відпустити і надати їй, такий поштовх для розвитку. Слухай, у тебе ж син. Так. Мене моя мама завжди лякала, у мене два сини, завжди казала мені, що треба дівчинку, бо дівчинка буде поруч з мамою, а сина ти віддаєш, ну, якщо все там складається стандартно, то іншій жінці. Ти про це думала? Я про це думала, мені про це легко думати. Я взагалі, знову ж таки, мені так здається, і я думаю, що це правда. Я не буду такою прискіпливою. Свекрухою. Ну, ти ж вмієш створювати комфортне середовище. Так. Боже, як пощастило твоїй невісті. Добре, тобто ти готова до цього? Так. Готова. Нічого такого болячого ти в цьому не передбачаєш. Це життя, і я взагалі... Я завжди так думала, що окрема родина, вона повинна жити окремо, тобто... А якщо вони прийдуть і скажуть, Наташа, нам так класно в твоєму комфортному середовищі, ми хочемо тут, ні, приймеш? Ні, такого не буде. Не буде? Такого не буде, бо є певні закони, які... Тобто тут... З тебе зліпити не вийде. Да? Тут буде жорстко. Все. Отут ваше життя, так. Отут наше життя. Отже, давай повернемось таки до нашого знайомства. Ти з'явилася в команді Резніченка, так. Наскільки я пам'ятаю. Можливо, це не так. Можливо, так, ти так. Була там десь поруч. Це, якщо, може, хтось забув, це новопризначений голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Там з'явилося дуже багато нових облич. Деякі з них були не місцеві, люди не з Дніпра. Це були люди, яких Валентин Резніченко привіз із собою із колишніх команд. Як ти там з'явилася? Перед командою Резніченка в мене був ще там в 10-му році. Я для себе взяла такий, як кажуть, gap year, трошки передпочити. Після цього я повернулася, але не в банк, а в бізнесову структуру. Хоча мій функціонал був такий, пов'язаний там з банками, з кредитуванням, там таке інше. Uh-huh.
Але в 2014 році, коли все почалося, я також, ну, в нашій організації, я відповідала, скажімо так, за волонтерський напрямок. Тобто я на себе взяла такі функції, і ми також допомагали, як допомагали всі. Тобто ми перетиналися через Фейсбук у 2014 році. І коли прийшла команда Різниченка, було таке завдання створити центр допомоги учасникам АТО, тобто ще такої назви не було. Ну, вони розуміли, що потрібна якась допомога там для військових, і до мене звернулися як до, ну, людини, яка була в темі. Тобто я можу сказати, що там, ну, випадково я опинилася на цьому місці, але як коуч я там знаю, що випадковості не випадкові, тобто нічого в нашому житті не буває випадковим. І з травня 2015 року почалася, ну, така вже системна робота. Тобто якщо там до травня 2015 це було волонтерство, яке було там заточено на, ну, один підрозділ, то з травня 15-го це вже була така попитка створити систему. Тобто до травня 15-го року ти продовжувала ще працювати в тій бізнес-структурі? Так, так. І в травні 15-го ти прийшла вже як член команди? Так, так. Ювілей буде, 5 років скоро. Трошки. Так. Не допрацювала, ну, але і команда зникла з нашої області раніше. Ти була чиновницею? Вибач. Так, якщо казати про формальну сторону питання, то так, це була держслужба. Державна служба, яка для мене, вона дуже відповідальна. І слухай, це... відкрила знов новину. Я все роблю добре. Знаєш, державна служба, я їй робила добре. Слухай, ти хоч що-небудь в житті робиш погано, бо в мене зараз просто купа комплексів наросте. Просто сидить ідеальна людина, яка все робить ідеально. Ну, що, ну, скажи хоч що-небудь, щоб я заспокоїлася. Я не вмію, я не дружу з цим з дрожжевим тестом. Ладно, одним комплексом менше. Добре, отже, державна служба, так? Так. Якщо розглядати державну службу в тому ракурсі, в якому вона повинна бути, це дійсно служіння народу. І для мене, ну, це моє особисте ставлення. Я нікому там не нав'язую і нікому нічого не раджу. Ну, це, ну, моє сприйняття. Якщо ти даєш присягу держслужбовця, то ти повинен, ну, ставитися до своєї служби як до служіння народу. Що таке державна служба, так? Ти служиш державі, тобто народу цієї держави. Ти є особливим державних цінностей також. І тому для мене це було, ну, скажімо так, дуже відповідально. Там в певній мірі я розуміла, що є те, що я там не можу зробити. Ну, наприклад, там, як би мені там не хотілося, я не напишу у Фейсбуці нічого, що порушує корпоративну етику і що порушує там, ну, мою посаду як посаду держслужби. Ну, ну це в принципі взагалі ознака порядного ставлення до будь-якої роботи, серйозно, не тільки до державної. Да, ну, я, це нормально. Я розумію, вчора був розговор, і дівчина каже, що я там не можу нормально поспілкуватися там або отримати коментар від, ну, такої-то служби, це державна також служба, бо вони відповідають, ну, відписками або, знаєш, як
зверху. Угу, угу. Тобто вони не розуміють, або, може, ну, не вміють. Не вміють, так? Вони не стали на рівень того, хто звертається до них з проханням. Не служать вони народу, одним словом. І це про вміння спілкуватися на мові того, хто до тебе звернувся. Що для тебе було найважче в твоїй службі, скажімо так? Ну, служба, так? Найважче. От зараз ти вже можеш говорити про це. Найважче було роз'яснити тим, хто звертається, чому ні. Ну, тобто, для багатьох, та, я не знаю, ну, майже для всіх є поняття держава, да, яка, і вони очікують від держави допомогу, підтримку і таке інше. Причому беззаперечно очікують. Так, так. І от складно дуже пояснити, чому ні. Тобто, є закони, є там якісь ну, обласні там програми. І от, а чому ні? І ти розумієш, що ну, людина нібито і права. І там ті ж, ну, якщо брати, як приклад, члени родин загиблих, так? Чому хтось отримав квартиру, а хтось не отримав? Ну, ми ж рівні. Як в нього там загинув син, так і в мене загинув син. Чому він отримав квартиру, а я не отримала? Чому там? І ось ну, такі питання, які ну, вони не складні. Але... А у тебе завжди була відповідь, ну, законна, скажімо так, да? На ці питання? Не завжди. Тобто іноді це дійсно було так. Не забаганка людей, так. А саме... Так. Не завжди. Оце, мабуть, складно. Тобто ти особлюєш державу, ти голос її тут, на місці, перед цією людиною, і в тебе немає фактично відповіді так. Чесної, чому так. Він не отримав. А чому не закон вистачило? Не працює? Так? А чому не працює ага. Закон? А чому? Ну, якщо у нас там зараз закон про статус ветеранів, так, угу. І... 20 там пунктів, те, що потрібно, щоб працювала. І пільгове кредитування, і отримання житла для тих, хто був поранений або отримав контузію і там протягом 2 років з моменту. А воно ж не працює. Слухай, я тепер розумію, чому... Це моє пояснення, ти зараз можеш сказати, що не так. Чому ти завжди в своїй роботі знаходила якісь позитивні штуки і влаштовувала їх? Оці всі фестивалі, оці всі пісні народжені в АТО, оці всі волонтерські хори. Ну, ота дівчинка Наталка Ніваляшка, яка хотіла танцювати і співати, вона ж нікуди не поділася. Але це не тільки тому, що ти хотіла танцювати і співати. От ти розповідаєш зараз, я просто собі уявила, 5 років спілкування, яке зараз не минуло, звісно, воно мабуть, є, воно просто, мабуть, в інших так. Формах, з людьми, які живуть у втраті, у горі, вони горюють. Вони деформовані, вони травмовані. Як не травмуватися і не деформуватися самі? Деформувалася? Так, це було в 15-му році, наприкінці 15-го року, от десь грудень 15-го, січень 16-го, я дуже відчула, що таке сатравмірування, як кажуть. Я відчула, що я починаю жити тими такими спогадами, які не мої спогади, а які спогади ветеранські. І я відчула, що від цього, по-перше, там страждає моя родина.
І родина теж це відчула, я думаю, так? Так, ну, звісно. Чула ти, Наташа, кидай все, сиди вдома або повертайся в бізнес. Чула? Ну, не тому, що не цінували твою роботу, тому що, ну, мабуть, цінували тебе як живу одиницю, да? Живу так, людину. Так. Ну, було? Що, чула, що правда? Ти, та, так, що, що ти там працюєш 24/7, що ти цілком там, ти не з нами. І ну, це дуже добре, що я сама це відчула, що мені, ну, не потрібна ще була допомога там тих же психологів або там психотерапевтів. І в січні 16-го року у нас вже чітко дуже сформувалася ідея про фестиваль пісні «Народжені в АТО», і ми вирішили створювати музей. Тобто оце був такий, ну, відокремлення, так, від пам'яті. Тобто, так, ви створювали пам'ять колективну, угу, для всіх, ти не жила тільки цим. Ну, я правильно розумію? Я зараз так, так пояснюю, так, так, ніби це... ти не розумієш. Так, так, так? Угу. Угу. Це по-перше, і по-друге, це було те, що, ну, як кажуть там, як Мюнхгаузен, я, ну, витащила себе от із тої середи, да? Хоча я оставалась в тій ж середі, але вже в другому качестві, емоціонально другому качестві. Угу. Не заздрю жодної хвилини. Ми теж в цьому полі, але ми в інформаційному полі, і це інше. Ми робимо те, що ти зробила, коли витягла. Ти стала на це дивитися як на роботу, і трошки збоку, і згори. Так. Бо якщо жити, угу, в цьому всередині. Після того, як ти пішла з ОДА нещодавно, це коли сталося, до речі? 23-го. Березня. Березня. Ну, тобто, так, нещодавно. Спілкування залишилось? Залишилось, так, друзі, так, звісно, звісно. Угу. У нас є сторінка у Фейсбуці «Центр допомоги учасникам АТО». Я продовжую наповнювати новинами цю сторінку. Угу. До речі, сьогодні у нас була така панельна дискусія в Зумі з працівниками підтримуючих професій, з психологами, з менторами на тему комплексна підтримка ветеранів. Тобто я казала, і, ну, в першу чергу там сім'ям загиблих, що я нікуди не йду. Я є. Ну, я залишаюся як волонтер, і, ну, якщо я зможу чимось там підтримати, я завжди поруч. Це перше. І по-друге, наші проекти «Пісні народжені в АТО». Я сподіваюся, що карантин завершиться, і, на жаль, ми не зможемо вже 15 травня, як ми планували в Києві, проводити фестиваль, п'ятий, до речі. Ну, він буде пізніше. Зараз ми з хором волонтерським також співаємо. В мене чоловік вже, він знає, там, які дні в мене хор, які дні в мене там танці. Тобто, ну, карантин. Але... Бали. Будуть бали? Бал, ну, весною вже не буде, ну, а так. В принципі. Так, я сподіваюся, що це все залишиться, як було, бо це дійсно цікаво, і є ті, ну, кому це важливо, і... Ну, наприклад, там в минулому році у нас на бал в грудні приїхала жінка, в неї чоловік загинув, вона приїхала з Покровська. Спеціально вона приїхала на наш бал. І ще одна там дівчина, морський котик, солдат Джейн, вона приїхала, вона вперше там сукню надягла, я не знаю, за скільки років, ми онлайн, там вона також, я не знаю, чи з Миколаївської області, вона мені скидувала, а оця мені личить? Ну, це важливо. Тобто ти продовжуєш те, чим ти займаєшся, так, завжди, тобто ти підтримуєш і даєш старт. Так. Насправді. Сукню вибрали? Ну, так, так. Яку?
Сукня була червона. А твій улюблений колір, до речі? Мені подобається те, що там кажуть олива. Чи такі там, природні кольори? Так, морська хвиля, ну, такі там. Угу. Улюблений відпочинок твій? Туризм. Активний? Я дуже сумую, так. За Кримом? Цьому, Крим – це по-перше. Що для тебе Крим? Крим – я не питаю, чий він, це, я знаю. Так, Крим – це частина мого життя, бо кожного року по декілька разів ми могли сісти там на авто і поїхати в Крим. Це, як, коли мені кажуть, там, уяви собі таке місце енергії, там, місце сили, в мене є отака картинка, мала річка, пригорок. І, ну, це, от, це твоє? Так. Угу. Добре. За державною службою не сумуєш? Ні. Коротко і ясно. Де ти зараз? Зараз, ой, це дуже класно, от, чесно, все трапляється своєчасно. Зараз я помічник ректора Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Радник з питань гендерної інтеграції. Мені дуже приємно, що ректор, він запропонував мені цю посаду, і, ну, це певна така довіра, і, ну, чесно, він, мабуть, цього теж чекав, думав, коли ж Жуліка ж наважиться піти з тієї державної служби вже, ну, нарешті, да, вхопився. Тобто у тебе не було зараз щасливого року на перепочинок, ні? Ні. І ти не хотіла, в принципі? Ні, я не хотіла. Ну, по-перше, це зміна. Зміна напрямку, і мені це дуже подобається, бо тема гендерної інтеграції, вона дуже-дуже зараз актуальна. І коли я навчалася, ну, я, до речі, на Прометеусі навчалася, я курс закінчила, бо не можна йти радником, коли ти не розумієш, про що це. Так, і я іншими очами зараз почала дивитися на це все. Як ми з Олею Поляковою казали про гендерні окуляри, Оля каже мені, що я там, ну, вона як фахівчиня, так, з цього питання, і вона каже, я їх там одягнула в 2014 році, я можу сказати, що я гендерні окуляри одягнула, ну, в минулому році, тобто, не зараз, коли я стала на цю посаду, але коли я почала, ну, замислюватися над тим, наскільки нетолерантне наше суспільство. Тобто ми тут можемо казати, є два слова – терпімість і толерантність, але між ними немає знаку равенства. Це не рівні, це не тотожні поняття. Бо те, що відбувається у нашому суспільстві зараз, іноді, ну, це можна назвати терпімість, але це не толерантність. Угу. Терплю, але з трудом, як так, то кажуть, так? Да? Угу. Угу. І от зараз я взагалі розумію, наскільки у нас, ну, немає розуміння взагалі про гендер, ну, у більшості там населення. Тобто, в мене чоловік, навіть я його вчу там періодично, про що моя робота. Бо гендер всі пов'язують, там, гендер рівно стать і все. І там, а яка дискримінація, а про що це? А там теж, ну, там домашнє насильство. Мало хто взагалі задумується над тим, що насильство – це не тільки сексуальне або фізичне насильство. Толерантність. Що це для тебе, крім словникового визначення?
Толерантність... Ти кажеш, що терпимість – це не толерантність. Так. Угу. Толерантність – це одна з моїх базових цінностей. Що це таке? Це сприйняття? Це сприйняття і... Це сприйняття безоціночне. Безоціночне. Так. Тобто, якщо твій чоловік захоче одягти рожеву сорочку, ти попрасуєш. Він чому носить рожеву, до речі? Ні. Не носить? Ні. А ти носиш? Ну, я люблю таку цвітову гаму, про яку ти ми вже казали. Ти вже казала про оливкову, да, але... Але ну, я можу одягти червоне, рожеве. Я, ну, все ж таки, я дивлюся, що мені личить. Рожевий не моя така фарба. Якби ти була хлопчиком, як би тебе звали, як ти думаєш? Якби я була хлопчиком, як би мене звали? Хо. Ну, все-таки тут у нас імена ще розділяються. Угу. До речі, ми в школі ми так міркували колись, я пам'ятаю, з подружками ми називали себе хлопчачими іменами, а я не могла собі знайти ім'я. От, ну, я не знаю, і зараз мені складно. Хлопчик Наташа, все ясно. Відповісти на це питання. Слухай, як ти ставишся до мему з котами? Це Наташа, вставай. Це дуже смішно. Хоча, ну, як кажуть, там є кошатники, є собачники, я собачник, але ці котики, вони смішні. Ну, слава Богу, що у нас люди ще можуть сміятися, бо є така позиція зараз, що, ну, от, там, Не можна сміятися над тим, що зараз там в світі таке жахливе, там така жахлива кількість тих, хто втратив життя, і це там трагедія для їхніх рідних, і не можна над цим не на часі. Так. Радуватися не на часі. А коли ж на часі буде? І, на жаль, от ти правильно кажеш, що люди, вони, ну, не завжди пам'ятають, що життя тільки одне. І якщо ми будемо, ну, постійно там горювати, до речі, у нас з 14-го року війна. І оцей, ну, якщо тільки цими емоціями жити, то, ну, я не розумію, чому люди насильно себе в ці емоції, ну, занурюють. Слухай, ну, у нас є інші, які не помічали і не помічають, ну, війни. І яким так. Весело, і ніякого горя нема. Це дві крайнощі, на мій погляд. Так. І, до речі, ми ж знаємо, що ті бійці, які приходять в місто на ротацію, більшість із них радіє тому, що ми тут радіємо. Так. Що діти вчаться, що діти танцюють, що там, ми там смачно їмо, там, наприклад, або якийсь там є фестиваль. Якщо ми вміємо цінувати один бік життя, і ми вміємо горювати, вміємо віддавати шану, то ми вміємо і радіти. Тобто життя ж воно ж багатогранне, різнокольорове, хоч ти любиш там оливкою, не любиш рожевий, але рожевий в цьому світі теж є, правда? Так, звісно. Ти танцювала довго, я знаю, і так, продовжуєш танцювати, так. І саме оці бали, це, я думаю, що це... Звідти. Улюблений танець. В якому ти королева? Навіть коли ніхто не бачить. По-перше, це сольний танець, бо мені складно, чесно кажучи, навіть соціальні танці. Я пробувала і бачату, і сальсу, і декілька разів я, як вперше, починала пробувати, але соціальні танці... На жаль. Ну, соціальних танців вистачає в твоїй роботі. Над цим треба працювати. Це також, ну, нові нейронні зв'язки.
Тобто це треба відпрацьовувати. В мене, ну, коли ніхто не бачить, це сольний, ну, це дуже такий жіночий танець. Дуже жіночий, з там, ну, от зараз, наприклад, я займаюся трайбл. Трайбл – це така еклектика різних напрямків. Там і такі класичні восточні, і індійські. Східна танцівниця це була? Так. Індійський там трайбл, потім там трохи є фламенко, там є ще, ну такі, як там називають, ну, як сакральні. Ну, тобто, Тобто є певна ритуальність у тому, так? Але пари у тебе в танцях нема, правильно? Ні. Тому що нема гідних? Ні. Чи тому що тобі в танці комфортно самі? Мені комфортно, так. Ну, на жаль, я знаю, в чому проблема. Я, ну, знову ж таки, це склад характеру. Я в танці, якщо це там парний танець, я не дозволяю чоловіку себе вести. Ну, тобто, я займаю... Ну, ти лідер, просто ти лідер. Я займаю чоловічу позицію. Оця гендерна рівність, вона в тобі сформувалася, так? В танцях я лідер. Да. А в чому ти точно не лідер і не хочеш лідірувати? Якщо ми кажемо про сім'ю, то, ну, може, це там складно, може, дехто там скаже, що це там неправильна позиція, але я все ж таки тут за, ну, принаймні, це стосується моєї родини, це все ж таки такий більш патріархальний уклад. Угу. Ну, тобто, жінка шия, чоловік голова, так? Десь так? Намагаємось. Так, ну, добре. Тобто, тут я не претендую на позицію лідера. Ну, для мене все ж таки важливо, щоб лідером був чоловік. Складне питання. Скажи мені, ми переможемо? Обов'язково, але це... Я ж не буду казати, коли. Ну, ти ж не Ванга. Так. Ми переможемо, тому що життя циклічне, тому що є, ну, якісь такі еволюційні моменти, і все, що відбувається у нас в країні, воно таке, як синусоїда, так? І, ну, я сподіваюся, що ця свідомість як нації рано чи пізно вона все ж таки сформується, і ми там колись ми отримаємо свідомого лідера нації. Але ми не доживемо з тобою, ти хочеш це сказати, ти так замисла в цьому моменті, колись. Ну, колись, так, в мене таке колись. І три крапки. А от скажи мені, ти згодна не дожити, щоб дожили наші діти? Ну, не це значить, що завтра вмирати, ні. Ну, тобто, ти готова, ну, є просто люди, які кажуть, що скільки можна терпіти, там, уже все, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі, це в минулому, ми хочемо зараз, так? Я слухала купу філософів, яким ти не стала, до речі, які кажуть, слухайте, Україна і так дуже швидко йде цим шляхом, у неї акселерація, насправді, Європа проходила це дуже довго, болісно, крива, набагато кривавіше, ніж ми, насправді. Але ми тут і тепер. Нам не цікаво, що там було у кого, да? Які там страждання у Шевченка, яке там рабство було, чи кріпосне. Ні, ми тут і тепер, ми хочемо тут жити, да? Не чекати свідомого лідера. Ну, тобто я про це саме, що да, ти згодна чекати і не дочекатися, якщо тобі точно скажуть, що от у твого сина вже буде свідомий лідер.
Так, звісно. Ну, для мене це еволюційне питання, я вже казала. І я розумію, що ну, не дуже багато часу пройшло, і ми не можемо зараз там якось нав'язувати там ту українізацію. І, до речі, ну, ми з тобою розмовляли про мову на початку, так? І я казала, що я не вивчала мову там у школі. І, коли... Ти була звільнена, до речі? Так. Як ми вас не любили, пам'ятаю. Таких. Ну, ладно. Ну, взагалі я знала всі вірші, які там вивчали, бо ми були на уроках мови. І так от, про мову. І, наприклад, там ще років, ну, я не знаю, там 10-15 тому для мене мова це було щось таке там, ну, взагалі. Я не думала, що я буду розмовляти українською мовою. Я дотрималася правил. У нас у банку діловодство було українською мовою. Ну, так. І я пройшла курси української мови, щоб мати можливість вести діловодство. Тобто це був такий перший крок, але я, ну, не думала, що я там буду розмовляти українською мовою. Так? Пройшов певний час, знову ж таки, вже в адміністрації, як спікер, я давала коментарі спочатку виключно російською мовою, тому що, ну, цей перфекціонізм там і туди-сюди, тобто я хотілося знаю. Хотілося краще. Так. І там призначення, і слова не ті, ну, тобто так. Зараз для мене, ну, не дуже принципово. Тобто я позбавилася цього комплексу, що я там десь щось не якось можу. Не так скажу. Mm-hmm. Так. А якщо брати мого сина, я взагалі не знала, на якій мові він там, до них є навчання. Навчання. Добре. Тобто ми перейшли з 23-ї російськомовної, ми перейшли в літ. І десь там через рік я спросила, а на якій мові? Він каже, на українській. Тобто для моєї дитини це вже взагалі не питання, на якій мові він навчається. Ну, ще говорить про те, що ти дорослу дитину вже не контролюєш, тобто ми про це говорили вже якраз про ці межі, да, одразу просто в цій історії виходить і мама Наташа, так, і син з його новими можливостями, там, і таке інше, да. Як багато можна дізнатися в одній коротесенькій історії. Ти щаслива людина, скажи мені? Так. Хочеться сказати, от щасті, ну... Ну, щастя – це ж тут і тепер, знов так, таки. Так, так. Якщо в мене немає, ну, так, в мене все добре. В мене є робота, в мене є родина, слава Богу, там всі здорові. Ну, це такі маленькі частини одного цілого, як які не всі готові це помічати. Тобто, ну, хтось там думає, та, ну, понятно, там, работает, зарплату получает. Але я ж не заглядаюсь на тих, хто там отримує, ну, там, в рази більше, ніж я. Ну, тобто, в мене зараз є, і я цілком... У тебе там задоволена. Є значок, на значку дещо написано, я не буду читати, що це україномовний напис, але він не ефірний. Це девіз? Так. Це стиль мого життя. Крапка. Дякую тобі дуже. Це була пані Наталя Шуліка. Хто вона, ви зараз почули. Якщо не зрозуміли, передивіться ще раз. Там дуже багато нюансів. Майже свята, майже ідеальна людина. Один недолік ми таки знайшли. Нагадаю, вона може поставити рекорд України з прасування чоловічих сорочок, але вона не буде цього робити, бо в неї є зараз більш важливі справи. Дякую. Дякую. До побачення.